Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. На Росії пішли на зліт два стратегічні бомбардувальники Ту-95, згодом стало відомо про виліт ще двох літаків Ту-23М. Як передають джерела, на аеродромі Шайковка паніка. На аеродром здійснено наземний напад, літаки піднято по тривозі. За попередніми даними, загинув один із командирів ескадри під час перестрілки. Саме ця ескадра бомбила сьогодні Умань та Дніпро. Мова йде про Поцелуєва Євгенія Ніколаєвича. Народився у селі В'язовка, був льотчиком 52-го гвардійського авіаполку. ВЧ-333-10, Калузька область, Шайківка. На озброєнні цього важкого бомбардувального авіаполку стоять саме ті Ту-22М3, які атакували ракетами Х-22. Торгівельний центр Дніпро, а сьогодні й Умань, іншим типом ракет. Карма таки наздогнала свого героя. Наразі ж відомо, що внаслідок ракетної атаки по Умані 28 квітня кількість загиблих зросла до 20 осіб. Там додали, що пошукові роботи тривають. Російські окупанти в ніч проти 28 квітня здійснили черговий масований ракетний удар по території України. По всій країні було оголошено повітряну тривогу. Вибухи лунали в Миколаєві, Умані, Дніпрі та Києві. У мережу потрапило відео з мешканкою розбомбленого будинку в перші хвилини після прильоту. Жінка зі слідами крові на тілі показувала руйнування у квартирі, де були вибиті вікна. Усюди лежали уламки скла. Вона показала дитячу кімнату. Там теж вибиті вікна та розкидане розбите скло. Про ракетну атаку на Умань у ніч проти 28 квітня розповів місцевий житель Микола, який порівняв ворожі удари з початком війни. Про це також повідомив у своєму телеграм-каналі президент Володимир Зеленський. Двоє з них загиблих діти, яких неможливо впізнати, доля їхніх батьків невідома. Рятувальники працюватимуть, доки не впевняться, що під завалами більше нікого не залишилося, наголосив глава держави. Зеленський висловив співчуття рідним загиблих та потерпілим внаслідок атаки ворога. Російський терор переможемо лише спільно, зброєю для України, найжорсткішими санкціями проти держави-терориста. Справедливими вироками для вбивць, додав Зеленський. Глава держави також поділився фотографіями з місць влучання ворожої атаки. А головнокомандувач Залужний пообіцяв, що ЗСУ помстять на полі бою за кожне невинне життя. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!